У Тернопільській області продовжують реєструвати випадки захворюваності на кір. У січні їх було більше 120 за заключними діагнозами. За лютий вже є 160 за первинними повідомленнями. Якщо проаналізувати за останні 2 місяці минулого року, то в нас в листопаді було 102 випадки за заключними діагнозами, 100 було в грудні, відповідно, січень вже йде 124, і в лютому, відповідно, кількість буде однозначно більша. Крім того, реєструють і випадки спалахів у школах в різних районах області, а також у вищих навчальних закладах Тернополя. Є Тернопільський педагогічний інститут і медичний університет, тобто це ці останні, де є. Хоча кількість в кожному спалаху – це в межах 6-5, поки що це взаємопов'язані випадки. Наразі діючими залишаються 6 спалахів в області. Хворіти кором продовжують як дорослі, так і діти. Доз вакцини, до речі, яка є захистом проти кору, в нашій області зараз є незначна кількість. Станом на 16.02 залишок вакцини по області становив 900 доз. Відповідно, це є досить така маленька і дуже мізерна кількість для проведення щеплень. Відповідно, область очікує поступлення вакцини за кошти державного бюджету, як було анонсовано Міністерством охорони здоров'я, що вони отримали вакцину, вакцина зайшла в Україну, і ми все ж таки очікуємо, що ця вакцина поступить відповідно на адміністративні території. Щодо ГРВІ та грипу, то кількість цих захворювань в області за останній тиждень пішла на спад, але ситуація залишається нестійкою. За останні 7 днів захворюваність становила 89,9% до розрахункового показника, це до епідпорогу. Показник захворюваності за 8-й тиждень, який тривав з 19 по 25 лютого, знизився порівняно з попереднім 7-м тижнем на 6%. Відповідно, знизилася кількість захворілих дітей також десь в межах 8%, і діти шкільного віку знизились на 9,9%. Єдине, що зросла кількість госпіталізованих порівняно також з попереднім тижнем на 8,6%. Перевищення епідпорогів зафіксували в Борщівському, Заліщицькому, Кременецькому, Чортківському і Тернопільському районах.